Увага. На війні завжди страшно. Не страшно тільки дуракам. Наша країна зараз в біді. Я можу втратити близьких. Я переживав за свою рідню, за побратимів. Переживав, що ми рядом з кордоном, що кацапи нас візьмуть. 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон», бригада гвардії наступу. Бійці підрозділу першими зустріли ворога на кордоні. Боронили «Азовсталь», знаходились на лінії оборони на Лиманському та Бахмутському напрямках. Захищають державний рубіж із країною-агресором. Родом я з Донецької області, позивний мій «Мажор». В «Сталевому кордоні» служу практично з його початку. В прикордонній службі я служу з 13-го року. Перший день війни я зустрів на позиціях населеного пункту Мар'їнка, там, де проходив службу. Зустрів в окопі, почали рухатися колони, які ми зупиняли з побратимами. Так я її зустрів. Якщо порівнювати 14-й рік, початок АТО, і 24 лютого 22-го року, то ворог нібито, як так м'якше сказати, збісився. Він почав насипати з всього, що в нього було. По нам працювали гради, по нам працювала ствольна артилерія, по нам працювали танки. Але хлопці тримались. І завдяки моїм хлопцям, які були на той час на Мар'їнці, було зупинено декілька колон, які не пройшли, не захопили Мар'їнку. То їм дуже вдячний за те, що вони зробили свою роботу. У мене позивний «Борода». Я з 24-го воюю в Сумській теробороні. І через рік я поступив в варан війська. Якраз перед війною должен уїхати був в Польщу. 24-го должен був уїжджати, але не уїхав. Два сина і дружина. Ну, найбільше за мене менший син переживав, тому що він зараз служить в Добробаті, там, де я служив. Ну, в мене сім'я тут. Я б все одно приїхав, якщо б навіть виїхав. Я працював раніше дальнобойщиком. Австрія, Германія, Чехія. 24 лютого проснувся від взривів. Позвонив мій племянник, почалась війна. Я спочатку не повірив йому. Ну, потім у племянника син в поран війська служить. І він сказав, що почалась війна. Ну, искал, кому приткнуться, нашел побратимов, с якими попав в Добробат. Ну и год воював в Добробаті, захищав Суми. Бачили, коли наступ був на Суми. Я переживав за свою рідню, за побратимів. В 19-му році поступила в академію, навчалась 4 роки. І був достроковий випуск, і направили в загін. Нас викликали в академію, сказали по готовності прибувати зранку. Ми прибули, нас зібрали. І десь через години дві після того, як все почалось, нам довели, що Росія напала на нас. Страх за близьких, нерозуміння, що буде далі і як буде, що робити, і чи взагалі надовго це все затягнеться. Батьки переживають дуже, бо вони не знають, де я, не розказувала для їхньої безпеки. Спочатку було якось так багато чоловіків, як я буду взагалі в цьому колективі, але це набагато краще, напевно, чим з жінками працювати. Це більш, напевно, розуміння,
з їхньої сторони. Мужність. Дивлячись на хлопців, ти розумієш і хочеш бути такими, як вони. Такими же сильними, мужніми, які йдуть до перемоги, які захищають нас. Мене звати Леший. Це так мене окрестив командир мого ДФТГ підрозділу «Дніпровець-1». Ну так, я прийшов з другим позивним, а він каже: «Да ні, ти Леший». Я старший інспектор аеророзвідки і по боротьбі з БПЛА. Я доброволець. Я служив з 1 квітня 2022 року в ДФТГ київському, Дніпровець-1. В січні, коли почув, що ведуть набор «Сталевий кордон», я заповнив анкету, і мені передзвонили, я поїхав служити сюди. Хлопці, з якими я служу в підрозділі, це моя сім'я. На даний час треную свій особовий склад, і в мене також служать, як і я, з Донецької області, з Луганської, з Запорізької області, з Херсонської області. Люди, які деякий час на собі, на своїх родинах відчули той жах, який принесла нам ця війна. Тому мотивація в тому, щоб звільнити нашу країну і скоріше повернутися до своїх домівок. Служу в цьому підрозділі, да? Захищаю країну. Є мрія – це потрапити додому і з'їздити на улюблене море. Захищаємо кордон і нашу неньку Україну. Сталевий кордон – це перемога.